Далі про надзвичайні події. Моторошна аварія у Дніпрі. Легковик на шаленій швидкості злетів з мосту, кілька разів перекинувся на землі і спалахнув. Під час страшного кульбіту в салоні авто перебували четверо людей. Вижили не всі. Хронологія жахіття в репортажі Артура Терещенка. Кайдацький міст через річку Дніпро. В напрямку лівого берега із перевищенням швидкості мчить «Опель». В салоні легковика четверо людей. На з'їзді з мосту 45-річний водій, аби уникнути зіткнення з іншою машиною, різко вивертає кермо праворуч. За мить іномарка злітає з дороги та з висоти 15 метрів падає на землю. Від удару людей викидає з салону. Авто за інерцією кілька разів перекидається і спалахує. Наслідки жахливої аварії сумні. На місці погибла дівчина 92-го року народження. Троє пасажирів в составі водителя доставлені в лікарні. Це водитель, друг погибший, а також дитина 60-го року народження. Найтяжчих поранень дістав саме 6-річний хлопчик, син загиблої жінки. Закривавленого малого в стані коми ушпиталили до реанімації. Стан загрожуємо для життя, явлення травматичного шоку 2-3 степені. На сьогоднішній день тяжкість стану обусловлюється, перш за все, поврежденням головного мозга, тяжелейшая открытая черепно-мозговая травма с переломом костей основания черепа, с множественными переломами костей лицевого черепа, с кровоизлияниями головного мозга. Маленький пацієнт уже переніс кілька складних операцій, втім жодних прогнозів щодо подальшої долі хлопчика лікарі не дають. Тим часом у поліції за фактом кривавої ДТП триває досудове розслідування. Правоохоронці шукають свідків, аби встановити остаточну причину аварії. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.